Перші щеплення від коронавірусу, виставка картин рівненської журналістки, оригінальна учнівська творчість. Про це і не тільки. Дивіться просто зараз у випуску новин на телеканалі «Сфера ТВ». Вітаю! Вакцинація – маркер цивілізації. Принаймні так вважають перші щеплені від коронавірусу на Рівненщині. Як готувалася та наскільки готова область до імунізації населення, як організований процес та логістика, а також про враження і мотивацію перших вакцинованих медиків – дивіться у нашому матеріалі. Старша медсестра кардіології Центральної міської лікарні Рівного Тетяна Васечко – перший вакцинований від коронавірусу медик в області. Має вагомі аргументи на користь щеплень від COVID-19. Тому що ми, як медики, які працюємо в опорній лікарні, як ніхто бачимо, до чого призводить захворювання коронавірусної інфекції. І тому я без роздумів погодилася на вакцинацію. Ми європейська країна і маємо свідомо це все розуміти, і наслідки, і саме захворювання є важке. 24 лютого на Рівненщину надійшли перші 17100 доз вакцини COVID-Shield, розробленої Оксфордським університетом та британсько-шведською компанією AstraZeneca. Закуплена вакцина за кошти державного бюджету. Організоване і транспортування та зберігання відповідно до холодового ланцюга. Організаційні, логістичні моменти зараз бере на себе фактично держава, Міністерство охорони здоров'я безпосередньо організовує цей процес. Ми вже все, що стосується логістики, по області. На першому етапі в області вакциновані будуть медики мобільних бригад з імунізації. Також щеплення отримають медики, які працюють із хворими на ковід, працівники лабораторного центру та екстреної медичної допомоги, працівники та підопічні інтернатів та інших спецзакладів із догляду за літніми людьми. Для проведення щеплень на першому етапі в області створено 4 бригади із імунізації. 2 бригади навчені працювати з вакциною AstraZeneca, тою, якою ми зараз проводимо щеплення, і ще 2 бригади навчені з вакциною Pfizer. Чому є різниця? Тому що вакцини мають різну логістику. Щоб не було перетину, щоб ці потоки розділили і мобільні бригади навчили працювати з різними вакцинами. Кожна мобільна бригада складається із 5 осіб. Один лікар та 2 медсестри основного складу, а також лікар та медсестра на заміну. В одній із таких бригад тепер працюватиме Вікторія Пашковська. Каже, в день одна бригада може робити до 100 щеплень, а один флакон вакцини містить 10 доз. Весь склад бригади проходив спеціалізоване навчання суто по даному типу вакцинації. Ми проходили 2-денні курси в Києві, спеціалізовані при міністерстві. Під час навчання нам чітко розказали про склад вакцини, про її розробку. Максимум дали інформації. Перед щепленням медики перевіряють стан здоров'я людини, інформують про заходи у разі його погіршення після вакцинації, а пацієнт підписує згоду. Єдиною побічною реакцією може бути алергічна, що характерно для будь-якої вакцини чи препарату. Наразі, от вчора вже ряд областей зробили перші щеплення. Не те, щоб алергічної реакції, жодної побічної реакції зафіксовано не було. В кожній області, в кожному закладі є людина, яка відповідає за побічні реакції. Нас щеплена людина сидить в кімнаті для очікування і півгодини за нею спостерігає медичний працівник. Перший етап вакцинації має задати ритм подальшої імунізації населення, каже заступник голови Рівненської ОДА Ігор Тимошенко. Є етапність певна. На сьогодні ми маємо пройти перший етап і тоді вже від того, як ми пройдемо цей етап головний, і від того, наскільки ми будемо отримувати подальші дози, ми будемо приймати рішення по вакцинації населення. Вакциною, яка надійшла на Рівненщину, необхідно щеплюватись двічі. Друга доза вводиться не раніше, ніж через 4 тижні після першої. Тобто поставки у 17100 доз вистачить для імунізації більше 8000 людей. Марія Луцюк, Дмитро Сидор, випуск новин. На Рівненщині поліцейські викрили ще один гральний заклад. Йдеться про підпільний зал ігрових автоматів на вулиці Базарній міста Здолбунів. Заклад не мав вивіски, а відвідувачів пускали до приміщення тільки за ідентифікацією за допомогою камери відеоспостереження. У приміщенні, де працював нібито адміністратор, поліцейські виявили 11 системних блоків та моніторів. Також відомо, що у сейфі зберігаються кошти, втім огляд його проводитимуть за присутності власника приміщення. Слідчі за вказаним фактом
раптом розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 203.2 Кримінального кодексу України. Незаконна діяльність з організації або проведення азартних ігор лотерей. Проводяться першочергові слідчі дії, зокрема вилучення техніки та інших речових доказів. За професією журналістка, за покликанням художниця та письменниця. У Рівному свою першу персональну художню виставку презентувала Наталія Демедюк. Наші журналісти поспілкувалися з мисткинею та дізналися, коли вперше взяла до рук пензля та чому більша частина робіт – пейзажі. Наталія Демедюк вже протягом тривалого часу працює журналісткою та радіоведучою. Здавалося б, доволі творча професія, проте жінка знайшла себе ще у декількох напрямах. Розповідає, любов до малювання мала з дитинства. Вона навчалася у художній школі, але у дорослому віці так і не наважилася взяти пензля до рук. Проте декілька років тому випадкова зустріч змінила все. Вже в дорослому віці під час однієї з виставок, де я була як автор програми, де я була як журналіст, я зустріла свого вчителя з художньої школи, ми розговорилися, і він запропонував приєднатися до його дорослої групи. Я вирішила, що ось він цей момент настав, і, власне, в тому залі ви бачили, з якої картини все почалося, це натюрморт. Але це додало мені сили і віри в себе. І коли людина вірить в себе, знаєте, вона може дуже багато, ну, як мінімум, зробити виставку. На своїй першій персональній виставці представила роботи різних жанрів, виконані олією. Вибрала саме цей матеріал, адже вважає його найбільш комфортним для себе. Акварель, наприклад, для мене вища математика. Ми її вивчали в художній школі, ми нею писали. Але я знаю реально дуже крутих акварелістів, і я просто поки за це не берусь. Я можу навіть там створювати ескізи, такі різні речі. Але на щось серйозніше я не замахуюсь. В олійному живописі я почуваю себе дуже комфортно. Цей матеріал для мене є пластичний. За допомогою саме олійних фарб мені вдається працювати ось і в одній техніці лісіровки, і в енергетичному живописі, і в кубізмі. Виставка має назву «Інтермеццо. Закохана в життя», що для художниці має досить символічне значення. У Коцюбинського є і твір «Інтермеццо», де саме в єднанні з природою ліричний герой віднаходить ті сили, щоб працювати далі, віднаходить себе, власне кажучи. Ось, власне, «Інтермеццо» – це моя пауза, тільки пауза не в музиці. Для мене ця пауза, вона в живописі, вона наповнена, знову ж таки, різними образами. Це той момент, коли, знаєте, світ на секундочку зупиняється, час зупиняється, ти дивишся на світ, а світ дивиться на тебе. Вчитель художниці Анатолій Іваненко дивується, що за короткий проміжок часу вдалося досягти такого хорошого результату. Досить таки диво відбувається у мене на очах. Вона прийшла 3 роки тому, і за 3 роки, щоб зробити персональну виставку, ну, знаєте, для цього, мабуть, потрібно народитися, тому що це ж не просто от взяти фарби і от як-небудь там намалювати чи навіть написати, а це ж потрібно, щоб воно було, ну, професійно. Юлія Савуляк, арт-менеджерка галереї європейського живопису, доволі давно знає Наталію Демедюк та спостерігає за її роботою. І ділиться, що за нею слідкувати неможливо. Але за Наталкою стежити неможливо. Якщо інші можуть одну картину писати тижнями, і постійно вони знаходять там, от щось їх не задовільняє, треба підправити. Наталка дуже швидка. Все, вона горить в неї. Зараз вона це побачила, вона це відчуває, переживає, і це все мусить бути на полотні. А вже потім в неї інша емоція, потім в неї народжується інша картина. Ну, от вона така. Окрім картин, свої почуття та настрої Наталія Демедюк вкладає у поезію. Я той стан відшукаю, без нього ніяк. Мов, інстинкти часів десь від палеоліту. Відчуття, без яких кожен трохи жебрак. Стан, коли попри все вперто хочеться жити. А місцеві музиканти пишуть музику на слова її віршів. Іскристий, холодний, колючий, білий, яскравий, жавучий, пекучий, пухнастий лопат, безмірно, безкрайня вона. Персональна виставка «Інтермеццо. Закохана в життя» у галереї триватиме до 21 березня. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Старшокласники однієї із рівненських шкіл виконали реп про Лесю Українку. До 150-річчя з дня народження письменниці в країні запустили арт-челендж «Слово, чому ти не тверда, як криця», участь у якому взяли учні 24-ї школи. Відео хлопців за два дні набрало близько 2000 переглядів. Тож, чому вони вирішили долучитися до челенджу, знають наші журналісти. За два дні близько 2000 переглядів набрало відео старшокласників рівненської школи номер 24. Хлопці зачитали реп під бітбокс-супровід про Лесю Українку. Розповідають, взяти участь у мистецькому челенджі запропонували вчителі. Нам запропонували взяти участь у цьому конкурсі і ми погодились, звісно. Це був конкурс до 150-річчя від народження Лесі Українки. Робота над створенням ролика почалася з написання слів. Авторкою стала учениця 11 класу Ірина Павлюк. Розповідає, що це їй далося доволі легко, адже давно захоплюється поезією. Писала віршем, який розповідає про життя Лесі Українки. Мені взагалі сподобався початок, тому що він доволі гарно вступив, тому що це іде якби розмова з тим, хто нас дивиться, і більше розполагає. Скажімо так, серце слухача до того, що зараз буде відбуватися. Давайте поговоримо про життя українки, незвичайної дівчини, але класної жінки. Тренувалися хлопці в школі і за 4 дні вже були готові показати результат суддям та глядачам конкурсу. Тарас Пилипака, учень 11 класу, створює бітбокс-супровід. Каже, імпровізував і результатом залишився задоволений. В загальному тренувалися. Сашко вивчив слова за 4 дні. Ми швидко потренувалися, так спадково, просто бітбоксив і під нього підлаштовувався. У номінації «Реп-біографія» вони доволі добре себе проявили, оскільки відео в інтернеті набирало перегляди досить стрімко. Наш ролик був залитий тиждень назад, і якраз за цей проміжок часу він набрав 11 тисяч переглядів. У конкурсі брали участь школярі зі всієї країни. Переможців обирали за симпатію глядачів. Проте рівненські старшокласники на цьому не зупиняться і планують відзняти подібний ролик, проте вже проурочений Тарасу Шевченку. Давайте поговоримо про життя українки, незвичайної дівчини, класної жінки, про те, як вона по життю мандрувала, на місці не сиділа, вірші писала. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Такими були головні новини четверга, 25 лютого. Слідкуйте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ». Попереду багато цікавого. До зустрічі!